Хочете, я вам покажу свои скрытые таланты, прихованные? Ви думаєте, це можливо співати кити або коти, або дельфіни? Ні, це мій живіт. Я пам'ятаю, я пішла до лікаря і спитала, чи нормально те, що після того, як я вип'ю, щось в мене булькає шифоїд. Він не відповів на це питання. Може, це не норма? Ми прокинулися за хвилину, Лера, коротше, прокинулася за хвилину до того, як до нас повинні були прийти відвідувачі нові нові майбутні жильці цього дому. Тобто ми прокинулися, ми лежимо. Лера питає, котра година? Я такий, ну, типу, 11-та рівно. І тут вона каже, там стукають у двері. Ми підриваємося, і приходять люди, починають дивитися квартиру. Мені було смішно, вона показує так обідній стіл з двома стільцями. І обходить той стіл, тобто нічого про нього не каже. Я кажу, той стіл також ваш. Вона така, це не ваш стіл? Я кажу, ні, вже це тепер ваш. Потім, так, вона потім пройдуться, вона повернеться, там ще якісь дві групи будуть. Я розкажу їй, запропоную. Оці. Так, Лера зробила такий перекус. Обід. Це не перекус, там нормально так навалила рису. Воно виглядає так. Там ложок 6. З соусом оцим кисло-гострим, все ж таки, який ми взяли. І це усе восьминіг з якимись помідорками, маринадом. Ну що, давай пробуй. Такі твердий. Не знаю, на що воно схоже. На кальмар, я їла кальмар. Ну, трішки на кальмар. Ми з тобою їли кальмарове кільце, воно схоже на кальмар. Не трішки, а дуже. Ну, прикольно. За смаком трішки схоже на креветку. На креветки отакі, як ми варимо, звичайно. Але більш жорстке. Але більш жорстке. На кальмар схоже, якщо хтось куштував кільце кальмару. Непогано. То вона прям карате зробила. Бо трішки ліньки. Ліньки. Все, відчепись від кота. Андрій, ти працюй. На ході, такий коротий котик. Кіт такий. Котик. Так ковпачкою і залишився. Потрібно помитися. Ще один куточок сидить, в новій пов'язці кушає. Це він мій рис, який я йому зробила з кукурудзою і горошком. Ми тепер насипаємо собі в пластикові стаканчики, додаємо соус і так їмо. Кормо. Ти що твориш? Ти що таке твориш, Боже? Хлопці, ви просто не бачили, що це було. Зараз вона буде нападати, дивись. Чекай. Я дуже сподіваюся, що вона повторить те, що вона зробила. Він не розіб'є нічого. Давай.
Оце такий паркур був. Це просто, ну, вище. Ну, попка вже готується. А, начебто хотіла, знаєш, так подивилася на... Вичекаєш, мати снабалку. Коротше, вона підстрибнула отут, пробіглась по стінці і побігла далі. І потім, ну, вона там бігала за якоюсь фігньою шлярки, ну. І потім, коротше, вона знову бігла і знову зробила цей перекид. Блін, Лера ще каже, візьми, познімай, я кажу, та ну його. І вона два рази таке зробила. Якщо б ти до мене прослухався, ти б зняв класний контент. Я знімаю класні ноги. А якщо б я до тебе частіше прослухалася, я б зекономила собі час. Все, дивіться. Господи, ну ти ж спиною вдарилась. Сьогодні 2 серпня, це 2 роки, як я вже знаходжусь у Франції. От зараз я, по суті, вилітаю в Париж, і там до обіду я вже буду там, в Парижі. То сьогодні в мене ювілей. Цілий день вона мяукає так. Прийшов додому. Лера дуже ігрива така. Така весела. А потім я їй дав снек. Вона почала його їсти. Почала сміятися. Дивилася снеком. Почала плакати. І сказала, що вона викашляла усю радість. Я чого в мене був дід? Я тільки що як дід. Я знову весело. Поки кіт валяється, вилизується. А я все досі кашлю. Таку страву приготувала Лера. Розкажи, як. Це капуста. Це 3 види капусти, ось така, не знаю, як її назвати. Красива капуста, брокколі тут є і брюссельська, чи кольорова? Це цвітна. Цвітна капуста. А не кольорова. Потім тут є масло вилискове, спеції. Її ти відварювала? Ти відварювала? Ні, в мікрохвильовці все. Просто в мікрохвильовку і все, і готово все. Ну, ось ці овочі виділили водичку, тому що вони були заморожені. Плюс масло, і воно дуже так добре приготувалось. А отут рибка, тільки що відкрили. Це, як вона називається? Скумбрія, Андрій. Скумбрія, в диму. Дуже смачно. Мяу! А я досі кашлюю. Мяу! Мяу. Ти що, пес? Я там працюю, ви взагалі чуєте? У мене просто голова гудить від цвіркунів. Де ти там працюєш? Там працюєш. Жах. Це щось. Лялякає там. Працює. Я роду пісню бросити. Душа і тіло мито. За нашу свободу. Тебе не видно. І покажем, що ми брати. О, зацького роду. Я не можу. Тільки що вона мені принесла ящерку живу в дім і почала м'яукати. Я говорю, кіт! Вона злякалася, мого кіт вибігла.
з цією ящеркою, тепер з нею грається, там вона бігає. Просто мяукає і не їсть, просто грається. Спіймала. Що ти з нею робиш? Боже, бідна ящерка. Навіть не розумію, вона ще жива ще чи ні? В неї вже нема хвоста. І здається, ні, вона ще жива. Чіт! Кс! Киньте цю ящерку вже. Андрій якийсь дивний. Він не дозволяє цей маленький сирочок з'їсти за один раз. І нічого не розуміє. Чому не можна? Подумаєш? Маленький шматочок сиру. Невеличкий. Яка тобі різниця? Як поїзд пасажирний. Я тобі люблю. Та мені пофіг, хто мене любить. Мені пофіг, хто мене любить. Зато в мене є сир. А тільки що гризнула, як його упаковку з воску.